Спасибо большое. А сейчас вашему вниманию песня «Памятай» исполняют Иван Столощук и Алена Василишина, представители товарищества украинского языка имени Тараса Шевченко «Рідні слова». Завжди поспішаєм в житті, покою не маємо сні, та щось зупиняє і серце стискає у рідній стороні, та щось зупиняє і серце стискає у рідній стороні. Де ж ти, небо, твій рідний край, хоч би на мить повертай, славу твою не забувай, рід свій цінуй, пам'ятай. Тоді прожити родив, йому поклонись, де ти жив, він серце плекає тобі, зберігає, що ти колись лишив. Він Край той плекає, тобі зберігає, що ти колись лишив. Де б ти не був, свій рідний край, хоч би на мить повертай, мову свою не забувай, рід свій цінуй, пам'ятай. Не можемо бути усі в батьківськім краю назавжди, на душу зігріти, а може зцілити, ти в край цей приходи. На душу зігріти, а може зцілити, ти в край цей приходи. Де б ти не був, свій рідний край, хоч би на мить повертай, мову свою не забувай, рід свій цінуй, Один народ – это единые для всех национальные интересы. Одна страна – это наша единая для всех Родина. Одна судьба – это трудности и победы, которые мы прошли вместе с вами. Это наша общая перспектива – благополучный процветающий Казахстан. На сцену приглашаем представителя товарищества украинского языка имени Тараса Шевченко «Рідні слова» Василишину Алену с песней «Карпаты». ой, летять лелеки, летять далеко у рідний край. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою
мы желаем нашему многонациональному государству только процветания, только открытия больших талантов. И, конечно, крепкого здоровья, счастья и успехов во всем, как творческих, так и жизненных. Миру та добробуту. Хай процвітає наш Казахстан. Дякую. Дякуємо. Біздің көп ұлтта тәуелсіз мемлекетіміз үшін халықтың бірлігі, татулығы мен келісімі бұл әділетті ұлтаралық әлемнің негізі. Сахнада Қарағанды облысының Кәріштер этномәдени бірлестігі, қоғамдық бірлестігінің Самунари Сайон музыкалық тобының классикалық шығармасымен қарсы алыңыздар.